Те, що автономію окупували російські солдати, а не бійці самооборони Криму, очевидно. Але ми вирішили детально розглянути оснащеність агресора, аби було ще зрозуміліше, що бійці без нашивок – військовослужбовці східного сусіда. Спорядження і зброю зелених чоловічків, які ступили на кримську землю, можуть викликати в українських військових хіба що заздрість. Адже всі представлені зразки – останнє слово військово-промислового комплексу Росії. І на жодному немає клейма «Сделано в СССР». Это были российские солдаты? Посмотрите на постсоветское пространство. Но они еще прям так полно формы, так которая похожа на форму. Пойдите в магазин вот у нас и вы купите там любую форму. Як виявилось, ні в Україні, ні в Росії комплект спорядження, у якому красуються окупанти, придбати не можна. Східний сусід його запровадив лише рік тому, і досі не всі військові підрозділи укомплектовані новим спорядженням під назвою «Концепт». Нашим кримським колегам вдалося поспілкуватись лише з одним так званим представником самооборони Криму, який одягнений не так одноманітно, як решта загарбників. Його однострій німецького зразка, який зазвичай одягають на полювання, риболовлю чи гру в страйкбол. Вы находитесь вместе с российскими военными. С чего вы взяли, что это российские военные? А чьи это военные? В данном случае я не хочу вскрывать, скажем так, где эти ребята живут, да, и кто они. Но я могу вас заверить, вы очень сильно будете удивлены в скором времени, когда узнаете, кто это. Это крымчане. Так откуда у этих людей оружие столько? Добрые люди помогли. У вільному продажу цієї зброї немає ні на Кримському півострові, ні на території східного сусіда. Без дозволу її не можна переправити через кордон. Більше того, зафіксовані зразки техніки та озброєння – все найновіше, чим оснащують російську армію. Модернізовані СВД, безшумна гвинтівка «Гвинторіз», нові автомати Калашникова серії 100 з планкою Пікатіні для спецобладнання – такі є лише на озброєнні Росії та Вірменії. Також ми бачимо на озброєнні РПГ-26 «Аглень», які є тільки у спецпідрозділів. Це гранатомети одноразові, ручний кулемет «Печенег». Він також є. «Печенег» є на озброєнні лише в Росії, Казахстані та в Киргизії. Присутність у Криму саме російських військових видає їхній камуфляж. А це 3 категорії – морська піхота, військові десантники та спецпідрозділи Генерального штабу Росії. Але окрім них, за словами Василя Семенюка, у Криму зібрано зведений полк, який нараховує до 2000 кримчан. Я подчиняюсь своему командиру роты. Казак, Терской. Вот. Взять у него, ну вот видите, то есть вот это вот мой непосредственный командир. Я пришел, записался, увидел, что он толковый офицер, а я, простите, свою жизнь и жизнь тех, кем я командую, не могу доверить кому попало. Про своїх компаньйонів, які навіть без нашивок та номерів на техніці не можуть приховати свої належності до російської армії, псевдоофіцер бажає мовчати. Мовляв, так буде краще для безпеки сімей зелених бійців. Але якщо наявність оптичних приладів, таких як «Тюльпан ОСП» чи 1П-93 та транспортних модульних жилетів 6Ш-117 можна пояснити корупцію у російському військово-промисловому комплексі, то продаж бронеавтомобілів СТС «Тигр» у чужу державу приховати важко. Їх уже намагались реалізувати на Близький Схід, але машини не пішли. І не дивно, адже навіть у Криму вони показали себе не з кращого боку. Вартість однієї машини «Тигр» – це близько $60 000. Десь в цьому діапазоні, в залежності від того, який об'єм мається на увазі автомобілів, там 20, 30, 100, і залежить від того, які оснащення цих автомобілів. У нас є застарілі наші УАЗики, і, в принципі, є виробники, які виробляють в Україні достатньо якісні броньовані автомобілі, проте, на жаль, вони на збройні України не постачались. Очевидно, що російська сторона перекинула до Криму найкращі свої сили, максимально оснащені свіжими зразками спорядження, зброї та техніки. Але сумно, що це відбувається у той час, коли меншолітні підрозділи східного сусіда лише мріють про таке оснащення.